Це наш новий котел XS, версія Max. Що в ньому такого нового? Та майже все. Простіше сказати, що в ньому не змінилося. Це вага 520 кг. Та об'єм паливної камери 220 літрів. Все інше зовсім нове. Новий теплообмінник. Нова система подання первинного та вторинного повітря. Нова система захисту від низькотемпературної корозії. Налаштування контролера. Система видалення димових газів. І саме головне, в ньому нова паливна камера, що може трансформуватися під ваше паливо. Більш про ці зміни ви можете побачити відео про котел XL+. Подивіться його. Крім того, значно зросла його потужність. Відео про заміри потужності ви можете побачити в описі до цього ролика. Якось після цього важко назвати цей котел побутовим. Скоріше, це найменший по габаритах котел, який ми виробляємо. А зараз я відповім на питання, які я часто чую від вас, коли ви запитуєте мене за котел XS. Яке паливо можна використовувати? Будь-яке рослинного походження. Але вологістю воно повинно бути не більш ніж 25% вологості. Воно може бути дуже дрібне, як то тирса, ушпіння, тріска, рубані гілки. Воно може бути більш кускове, як то ДСП, брикети. Або це можуть бути дрова, навіть великі пеньки ви можете закидувати в котел. Правило тільки одне – це вологість не більш ніж 25%. Чи можна сире паливо, дрова або тріска? Ні, мокре не горить. Щоб палити вологе паливо в цьому котлі, це неможливо, тому що в котлі XS замала камера. Це паливо повинно бути висушене і тільки потім спалене, як це робиться в наших промислових котлах. Чи потрібен теплоакумулятор? Так, для котла XS обов'язково. І це навіть не обговорюється. Було б добре, щоб цей теплоакумулятор був на 1,5, навіть на 3 куби. Це буде дуже добре. Чи можна зменшити його потужність більш ніж в 2 рази? Наприклад, до 10 кВт. Ні, не в коєму разі. Бо це вб'є котел. Більш докладно дивіться відео на нашому каналі про дьоготь. Є таке відео, подивіться його. Чи потрібно встановлювати трьохходовий клапан? Так, обов'язково. Бо температура обратки повинна бути не менш ніж 55 або 60 градусів Цельсія. Трьохходовий обов'язково. Тоді температура подачі буде у вас більш ніж 70-80 градусів. То забагато. Вам потрібен ще один трьохходовий кран, який буде працювати на вашу систему опалювання. Так, це гроші. І не малі. Але якщо ви не збираєтесь цього встановлювати, то й котел доки не купуйте. Як часто чистити котел? В залежності від вашого палива та режиму його роботи. Це може бути і тиждень, і 3 тижні. А може бути 1 день, якщо ви працюєте на такому паливі, як ДСП. Ну ось на цьому і все. З Новим роком!